цей законопроект антиукраїнський по суті і по духу. Тому що в нинішніх умовах піднімати податки – це злочин. Ми не настільки розвинута економіка, щоб добивати те, що працює. От Гетьманцев, ну він же просто бреше. Він розказує, що учителям, там ще комусь попіднімають пенсії. За рахунок чого ви попіднімаєте пенсії? Коли люди виїжджають і не працюють в Україні, пенсійний фонд наповнюється від заробітних плат. Всі ці підвищення податків закінчаться одним – підвищенням цін. Тому що коли, наприклад, селянину, вони зараз вводять новий податок, 20% податку, із 50 сорток города, що він продає, скажіть, будь ласка, хто за це заплатить? Кожен з нас. Тому що все це перекладеться на ціну огірка, помідора, цибулини, капустини. Тобто ціни на всі сільгоспродукції виростуть. Далі. Вводиться новий податок при продажу квартири. Чи при купівлі квартири. Вводиться ПДВ і з продажу квартири вводиться ще 20%. Хто за це заплатить? Зрозуміло, що заплатять всі ті люди, хто хоче купити квартиру. Тому що будівельник перекладе на бажаючи купити свої додаткові витрати. Це означає, що житло стане ще більш недоступним для багатьох українців. Тобто підвищення податків веде до одного – до знищення робочих місць, до збільшення цін і до нової корупції. Подивіться, що вони понаписували. Податкова може без суду і слідства арештовувати рахунки. Прийшли до вас, виставили податковий борг. Без суда і слідства арештували рахунок і списали. О Новій Пошті. Ви читали історію? Да. За 500 гривень якогось там посилки. Акваріум. Посилки. 326 мільйонів гривень виставили сплатити штрафу. Так от вони хочуть протягнути закон, щоб блокувати рахунок будь-якого підприємства, списувати гроші. Значить, нашу судову систему ви будете роками ходити, доводити і попробуйте вернути потім з бюджету ті гроші, які у вас забрали. Це неможливо вернути, якщо воно попаде в бюджет. При Азарові такої драконівських норм не було, як вони сьогодні хочуть увести. Тому я категорично проти того, щоб цей закон був прийнятий. І цей парламент – антисоціальний парламент. Він вбиває бізнес. І малий, і великий, і середній. Говорять, малий і середній бізнес. А великий бізнес? Чим він завинив великий бізнес? Хіба великий бізнес не заслуговує так само, як і малий, і середній, на повагу до нього, на підтримку, на прозорі рівні правила, на чесність між у стосунках із державою? Там же теж десятки, сотні тисяч українців працює. І вони так само мають право на достойне життя, на достойну роботу, на достойну зарплату. Підвищенням податків влада забирає у них право на роботу, на життя, на те, щоб годувати свою сім'ю. Закривають підприємства, зростають ціни. От вся ціна, яка буде від підвищення цих податків. Тому ми категорично проти. Цей антисоціальний парламент, який приймає такі закони, не має права на життя. Якщо вони приймуть цей закон, вони повинні йти на перевибори, тому що вони глитаї. Вони добивають людей, вони добивають економіку, вони корупціонери, вони беруть у конвертах кожен місяць гроші, вони із цих хабарів не платять податки. Гетьманцев по 50 тисяч доларів кожен місяць бере, чемодан заносять, його помічник там десь у багажнику, чи де вони беруть ці корупційні гроші. Із 50 тисяч доларів, посчитайте, 2 роки сидить депутатом, кожен місяць по 50 тисяч доларів. Це на 12 місяців це 600 тисяч, 2 роки це 1 200 000 доларів. Із 1 200 000 доларів він мав би 240 тисяч доларів заплатити податків. Він не заплатив ні копійки. Із цих хабарів податків. Чому селянин із капустини, яку продає, повинен заплатити 20% податків? А депутати, які по 20, по 50 тисяч доларів беруть кожен місяць у конвертах, не платять ніяких податків. Де справедливість? Це ж грабіж чистий. Це не тільки корупція, а це ще грабіж. Але, Хвилевич, але маючи докази, треба повідомляти відповідні органи. А що повідомляти? Весь світ знає про це. Що там повідомляти? 250 людей кожен місяць гроші беруть. Це секрет Полішинеля. Про це знають в усіх посольствах. Про це знають скрізь. Кожен українець знає. І це питання до правоохоронних органів. Чому вони не згребуть цю шарашкіну контору із 7 мільйонами чорного кеша кожен місяць, який заходить в парламент?